теренах сміли та району ковід прогресує, карантинні заходи посилюють. Тож усі концерти до Дня вчителя скасували. Та все ж освітян міста і району представники влади не залишили без вітань з нагоди професійного свята. Заступник міського голови Сміли Павло Кондратенко відвідав освітні заклади міста і привітав учителів, вихователів, працівників закладів з нагоди дня працівників освіти. Павло Кондратенко висловив вдячність педагогам за їх щоденну копітку працю. Також заступник міського голови вручив вчителям відзнаки та подяки управління освіти та науки Черкаської облдержадміністрації та виконавчого комітету міського. Ради. 2 жовтня напередодні дня працівників освіти України з дотриманням санітарно-епідеміологічних норм також урочисто привітали освітян і у Смілянській райдержадміністрації. Голова Смілянської райдержадміністрації Валерія Бандурко привітала працівників педагогічної галузі зі святом, висловила багато теплих слів на адресу учителів. Привітав педагогів зі святом і голова Смілянської районної ради Володимир Грошев. Теплі слова привітання адресували колегам начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Смілянської райдержміністрації Василь Мельник, голова районної організації правспілки. Працівників освіти і науки України Ніна Плясанова кращих працівників галузі за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у реалізацію державної політики у сфері освіти, впровадження сучасних методів навчання і виховання учнівської молоді відзначили грамотами.